Всім привіт! Друзі, працюю в столярці, бо зовсім немає погоди. На дворі і холодно, і моросить дощ. Моросить дощ, бджолки сидять, розвитку зовсім нема. Ну, розвиток-то є, але він не такий, який би хотілося. Трошки все-таки йде затримка в розвитку. Але нічого, догонимо. Шкода трошки буде з первими матками. Вони не будуть, як завжди, в 20-х числах травня. Вони точно будуть, якщо й будуть, то в кінці, ну, не раніше. Ну, що маємо, то маємо. А зараз я працюю з мікронуклеусами, готую мікронуклеуси, бо ще колись, там пару років назад, ми з Денісом були в Одесі, заїжджали до турків на фірму B-City в гості, і там Деніс придбав мікронуклеуси турецькі і якусь там, ну, подарував був мені. Тому в мене вони є, працюють і, ну, є, зараз, зараз покажу. Але що я хочу вам показати? Зараз просто взяв камеру, бо якраз готую, пишіть, покажу вам. Ну, світло виключили, мало того, що нема погоди, потрібно працювати, ще й виключили світло. І як назло, в мене торцовка поламалась, тому прийшлось швидко так перероблювати. Як то кажуть, робить шаблончик. Дивіться, є турецькі нуклеуси, і в когось є пластикові рамки, ну, в мене отакі, дерев'яні, просто дерев'яні планочки, тобто навіть не рамки, а просто планочка. І в самих планочках є така, так сказати, прорізь, пазік, де потрібно приклеювати ващину. Я вам скажу, це дуже незручно, тому що ващина, поки свіжа, тим більше, коли жарко, вона дуже часто обривається. Коли бджоли на ній багатенько висять, і ващина, що, ну, саме тепло, вона, коли достаєш рамку, хочеш перевернути її, а вона так як свіжа, практично, ну, неможливо. Потрібно тільки піднімати отак вверх-низ, ну, ніяк не можна перевернути рамку. Тому цей варіант нам не підійшов, і ми робимо ось такі, зараз вам покажу, тут погано видно, робимо пропил в самій рамці. І, ну, зараз я вам піду покажу до нуклеуса. І сюди вставляємо ващинку. І загибаємо його в різні сторони. В принципі, зараз покажу. Світла не стало, прийшлося це все закинути. І, до речі, ось ще нарізав на той комплект, що в мене є, ось такі роздільні решітки, щоб матка не попадала в кормове відділення. Пішліть, я вам зараз покажу. До речі, ось така погода. Дощ. Бджоли сидять у вуликах. Зовсім-зовсім не літають. Так. Готую нуклеуси, підчищаю, піддираю. Ось, до речі, покажу вам, порізав трошки силіконової плівки. Це мені Олександр Паріка Олександр з Харкова мені для проби дав силіконову плівку. Не знаю, буде класно чи не буде, спробую. Якщо буде класно, то, можливо, будемо користуватися. Ну, ось самі нуклеуси. У мене є турецькі. Ось трошечки, це із нових. Десь тут ще є. Ось стопка. Тут, я не знаю, 36 штук. Темно. Деніс мені довіз вуликів. Вчора приїжджали, привезли мені повний комплект мої шестеркові, які я в нього замовляв. Тут ось стоять. Ось тут темно, але не знаю, видно вам чи не видно, тобто забита вся хата. Ну, 100 шестирамкових вуликів я в Дениса ще замовив, отримавши дотацію, тому буде в мене 300 штук, особисто в мене, не рахуючи Славки ніх на Бакфасті. Ну, ось мікронуклеуси. Відео про мікронуклеуси. Хочу показати, що я робив. Дивіться. Та ось люберем пар викупавшись, який у нас тут є. Так, дивіться, це такий турецький вулик. Я льотки
прикручую знизу. Це Женя Руть. Дякую, привіт тобі. Це коли ми були в Німеччині, Женя подарував мені ці задвижки, вони пригодились. І є отакі, в турецьких йдуть металічні задвижки. Вони зроблені так, щоб вони двигались, але вони зроблені невірно, неправильно. Я ці решітки обрізав, і зробив оці, щоб пазик, оці отвори для вентиляції попадали саме так, як потрібно. Ага. І ось так ми готуємо нуклеуси. Дивіться, плівочка на цвяхах. Ось, до речі, тут робив я, там я пластик вирізав, я вам показував. А тут в мене була металічна ганіманівська решітка, якщо так подивитись. І я просто поробив пазики оці, і, ну, ставив металічну і все, щоб матка не змогла перейти в кормове відділення. Накриваємо плівку і воно закрите. Тобто матка не може зайти в кормове відділення. Якщо хто дає там сироп, вона не втопиться. Хоча я сироп, я противник сиропа в нуклеусах. Я даю тільки канді. Тому якось так. Оце я так вирішив цю питання. Бо якщо не ставити сюди перегородку, то бджоли будуть іти. Бувало таке, що бджоли і матки тут сідали в кормовому відсіку і тут тягнули соти. Дуже незручно. Ну і ось отак приклеїмо ми вощинку. Бачите, вставляємо оці ж пропили у нас пороблені. Ми вставляємо сюди отак вощинку, ці пропили. Загинаємо в одну сторону і в другу, і все, і вощина вже нікуди не дівається. Вона тоді більш якісно тримається. І, або як свіжа, вона відривається. Тому отакі пропили і отакі вставки. В принципі, оце ми так готуємо нуклеуси. Що тут? Давайте я вам ще, бо в мене тут різні були. Давайте ж синенький подивимося, чи який він. А, ось тут, до речі, бачите, тут пластикова, отак зроблено, вирізав з роздільної решітки з пластикової, тут пазик і дуже зручно можна витягнути, якщо треба почистити чи помити ось так, бачите. І вставляємо точно так же посерединці, де воно, отак, і воно виходить дуже прикольно. Не потрібно ні сюди, там, до прикладу, ні сюди, посерединці і нормально. Це ми так вирішили. Зараз я їх готую оці нові. Що тут там? Це ще десь. А ну давайте цей візьмемо, подивимося, що тут. Персиковий. Ага, тут також з рамками. О, дивіться, а тут я вирізав колись. Не хватало в мене цю решітку польську і на цвяхи з цієї сторони. Але, як по мені, так незручно. По-перше, цвяхи часто з пінопласта виходять. І, по-друге, отут вони бувають, відбудовують до самої решітки. Тобто решітку треба або з цієї сторони ближче до рамки, або, ну, мені більше подобається, як зроблено попереднім, що я показував. Бачите, ось з метком. Це буде під заселення. Оце так ми готуємо. Там в мене, до речі, хтось питав. Костя Кобиський. Костя, тобі привіт. Оце так ми зробили, чи я зробив, чи ми зробили, чи як правильно сказати. Ну, а так, як отут, мені саме більше подобається. Тобто ось так. Нуклеуси. Зараз, до речі, тут також питали про дезінфекцію пінопласта. Вуликів, шестирамкових вуликів. Зовсім скоро ми будемо це все, воно перечищені, оце все, їх треба буде продезінфікувати. Ми це робимо постійно, тому що мікронуклеуси, це маленькі сім'ї, в них вони дуже, як то кажуть, сприятливі до нозематозу мікронуклеуса, тому їх потрібно обробляти. Поважаючи себе матковод, той, хто читав теорію, він знає, що мікронуклеуси потрібно завжди дезінфікувати. Ну і тут у мене є нуклеуси, мені дуже подобаються. Це самі давнішні, з 13-го, по-моєму, року, Лисонь. Ось є він. Це з пінопласта, ППС, це лисонівські нуклеуси. Колись я їх купляв ще по 100 гривень. Ну, це було у 13-му році.
Він уже старенький, це ось треба готувати. Бачите, треба його вимивати. Навіть видно, що поїла трошки моль за скільки років. Ну, вони класні, працюють. Я їх купляв, вони мене працюють. Я їх не викидаю, я люблю з ними працювати. Ось так. І що по цим, я вже колись показував відео. Дуже класно, коли, ну, я працюю на нижній льоток, на цей. Ніколи немає крадіжок. Якщо працювати на цей льоток, бувають крадіжки. На нижній, ну, в мене не було, щоб були крадіжки. А оце нуклеус, колись я купляв польський, а потім Денис Лебедєв, компанія Бінук, вони стали робити копія польського, але з ППУ. Це наш уже український, також він давно-давно, відео є на каналі, хто хоче подивитися, в правому верхньому куті є підказки. Ось такий нуклеус, але Дениса він кращий за польський, кращий тому що наше, по-перше, український, а по-друге, що тут годівничка виймається. Дуже зручно. Зручно тим, що коли у нас перенаселення пішло, то в цьому нуклеусі я нічого не можу зробити, бо там тільки 4 рамки, якщо так дивитись. Кормушка не дає, годівничка. То тут я виймаю годівничку і вставляю сюди 2 рамки з вощиною. Як правило, рамка там медова, я її сюди медову, тут сюди вощинку. Потім вони заливають крайні рамки медом, виходить повномедова така рамка. І я її забираю, це вже літом, я їх не кормлю, тобто там сотовий мед щільниковий. До речі, в таких рамочках я також робив прорізі. І так само вставляю вощинку, також дуже зручно. Ось бачите, якщо подивитись, вставив і вощинку закріпив з одного боку, з другого, і вона нікуди не дівається і не пливе. Навіть коли, до прикладу, жара дуже велика, і там ми заселяємо, чи як там, хто як, то бувало в практиці, що вощина обривалась, плела. В такому випадку вощина, от теж жарко було, трошки, бачите, трошки вигнулося, але це на підзаміну, тут сюди нова вощинка вставиться. Оце так, дуже класні нуклеуси. Зараз я бачив в Ютубі, Денис Лебедєв робить, десь у мене також є з Германії, я привіз. Де ж він є? Десь є кілер. У мене є кілер. Ну тут в стопці десь він. Кілер ось є маленький такий. Це я. Женя Рудь теж подарував мені. Щоб я грався. Ну, в мене грається малий мій. Ельдар, якому 4 роки. Він мене маток виводив. Бачите, Джермані. Германі. Міні біво. Ну і десь в мене кілер є. То Женя. Денис Лебедєв, він робить зараз і кілер. Ага, це я вам показував. Ну, в принципі, оце так. Так що, беріть на замітку, хто користується турецькими нуклеусами і буде робити. Обов'язково робити цю перегородку ганіманівську цю. Роздільну, бо без неї погано. Практика показала, що погано. Якщо не доселив бджіл, вони там всі сидять, годівнички. Так, ну все. Потрібно йти готувати далі нуклеуси. Все це потрібно, можливо, на слідуючій неділі буде в наш час. Покажу, як ми їх дезінфікуємо. В принципі, ми дезінфікуємо всі мікронуклеуси. Якщо де є в нас шестирамкові, там, ну, що там десь опоносилась сім'я чи ще щось, ми також її миємо в екоциді, цим дезінфікуємо. І ось ще, що хотів показати. Бачите, шестирамковий ролик. Була у нас тут буря, і у мене прям з бджолами, ну, я в камери дивився, смерч пішов з дороги і підняв аж вулик. І оце в мене він упав, розбився, то дуже зручно, що шестирамковий взяв детальку і замінив. Пофарбувати тільки потрібно в
цьому плані дуже зручно. Якби був цільнолитий корпус, то він би прийшлось би його викинути. Оце так. Дініс підкинув мені роботку. Оце я зараз готую. Рамочки пиляв під ці. І що ще? І нарізав роздільну решітку. В принципі, все, друзі. Отакі у нас справи. Дощ іде, нічого не зробиш. Але потрібно працювати, бо потрібно. Потрібно заробляти гроші. Все, друзі, пішов я далі. До нових зустрічей. Пока.